Сьогодні ви дізнаєтесь про основні показники зварювання і як їх правильно підібрати під своє завдання, щоб уникнути пропалів, прилипання електроду і зварювання приносило тільки задоволення. Підбір режиму зварювання залежить від багатьох факторів, таких як тип зварювання, товщина металу, положення шва, використовувані матеріали та бажаний результат. Основні параметри, які необхідно враховувати при виборі режиму зварювання. Це діаметр електроду, сила струму, напруга дуги, швидкість зварювання і вид струму та полярність. Підберемо режим зварювання для стикового з'єднання пластин в нижньому положенні товщиною 4 мм. Ми будемо зварювати на зворотній полярності, так як дуга більш м'якіша і стабільна. Тому плюс на електроді, мінус на металі. Далі обираємо діаметр електроду відповідно до цих показників в таблиці. Зліва це товщина металу, справа це діаметр електроду. Тому ми бачимо, для товщини металу 1-2 мм, електрод буде 1,6-2 мм. Для товщини металу 2-5 мм, діаметр електроду буде 2,5-4 мм. Від 5 до 10 мм товщина, діаметр електроду 3-5 мм і понад 10 мм метал ми зварюємо діаметром 4-5 мм. Так як у нас товщина металу 4 мм, то електрод 3 мм діаметр нам підходить. Сила струму підбирається від діаметра електроду і розраховується за формулою. І зварювання дорівнює діаметр електроду помножити на 30-40. Що це значить 30-40? 30 – це нижня межа для стильових та вертикальних швів, а 40 – це верхня межа для нижнього положення. Це не формула із фізики, це таке собі емпіричне правило, яке вирахували зварники у своїй практиці. Ми будемо у навчанні використовувати показник 30, це найменший показник. Виходить діаметр електроду 3 мм, множимо на 30, це виходить 90 А, сила струму, від якої можна відштовхуватися. На упаковці виробника можна подивитися показники, які рекомендовані для тих чи інших електродів. От, наприклад, моноліт РЦ нам вказує, що електроди можна використовувати у всіх просторових положеннях, застосовувати змінний струм або постійний обох полярностей. Сила струму 80-110 А. Щодо напруги дуги, то на сьогоднішній день у зварювальному обладнанні регулюється або напруга дуги, або сила струму. Наприклад, в нашому апараті взагалі все прямо пропорційно. Або змінюєш силу струму і змінюється напруга, або змінюєш напругу і змінюється сила струму. Швидкість зварювання встановлює сам зварник, тому підбирати потрібно в процесі. Також в нашому апараті є можливість виставити динаміку, і вона становитиме для звичайного рутилово-целюльозних електродів значення 20. І наостанок, нам потрібно також визначитись із зазором між пластинами. Для тонкого металу до 4 мм зазвичай зазор не потрібен, або використовують мінімальний, близько 0,5-1 мм. Для більш товстого металу зазори можуть бути від 1 до 3 мм. І для великих товщин, це понад 10 мм, можуть використовуватись В-подібні або У-подібні обробки кромок із зазором 2-3 мм. Важливо, щоб зазор забезпечував достатнє проварення шва, але не був надто великим, щоб уникнути витікання розплавленого металу. Наші пластини товщиною 4 мм, тому зазор становитиме до 3 мм. Отже, ми підібрали режим для зварювання пластин в стик в нижньому положенні товщиною 4 мм. А саме зворотна полярність,
Електрод 3 мм, сила струму 90 А, яку ми підкоригуємо на тестовій пластині, динаміка 20, зазор від 1 до 3 в залежності від швидкості зварювання. Всім дякую за увагу!